Світ має допомогти Україні перемогти агресора. Так у Європі і у США відреагували на масштабний ракетний обстріл українських міст. Що пообіцяли західні лідери? Чому Польща приводила у стан підвищеної готовності свої сили ППО? Про все це розкаже Тетяна Лугунова. Сили ППО у стані підвищеної готовності, а президент Польщі збирає на екстрене засідання Бюро національної безпеки. Поки Україна оговтувалася від масованої ракетної атаки, поляки намагалися з'ясувати, що за об'єкт залетів у повітряний простір їх країни. Ракету, яка рухалася на великій швидкості, на власні очі бачили жителі гміни Долгобичів у Люблінському воєводстві. І вона, як повідомив Генштаб війська польського, була російською. Крилата ракета залетіла на територію Польщі під час обстрілів, а потім знову повернулася в Україну, де й була збита силами ППО. Масштабний удар по українським містам вже вкотре шокував світ. Європа та Сполучені Штати засудили варварські дії Росії та пообіцяли підтримку Україні. Білий Дім опублікував спеціальну заяву президента Джо Байдена. Американський лідер закликав Конгрес якомога швидше схвалити виділення Києву додаткової допомоги. Відреагували на обстріли і лідери європейських країн. Жорстокість Росії не знає меж, і це мають усвідомити усі, хто почав втомлюватися від війни в Україні. Так відреагував на масовану ракетну атаку по українським містам президент Литви. На своїй сторінці в одній із соціальних мереж Гітанас Науседа поділився відео, яке виклав президент Володимир Зеленський. На ньому палаючий житловий будинок, пологовий, школа та торгівельний центр. Для всіх, хто каже, що втомився від війни в Україні, це нагадування терористичної Росії про те, що її жорстокості та жадобі крові немає меж. Ми повинні надати всіляку підтримку Україні для перемоги над агресором. Будьте сильні, брати українці. Литва з вами. Схожі повідомлення опублікували президент Латвії та голова британського уряду. Світ має негайно надати Україні все необхідне для перемоги над агресором, написали Едгар Црінкевич і старіші Сунак. Російські терористи продовжують масовані обстріли українських міст. Ще раз, Україна повинна отримати всю військову та фінансову допомогу зараз. Це єдиний спосіб зупинити війну та атаки на цивільні об'єкти. Повна солідарність з Україною в цей важкий час. Ці широкомасштабні атаки на українські міста показують, що Путін не зупиниться ні перед чим, щоб досягти своєї мети. Викорінення свободи і демократії. Ми не дамо йому перемогти. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Посилити протиповітряну оборону України, щоб захистити людей та об'єкти критичної інфраструктури, закликала президентка Молдови Майя Санду. А прем'єрка Естонії Кая Калас назвала ракетний обстріл черговим воєнним злочином Росії. Росія здійснила наймасштабнішу атаку на Україну, націлену на мирне населення. Це масштабний військовий злочин. Нагадування на Новий рік про те, що цілі Росії не змінилися. Вона хоче знищити Україну. Не дозволити агресії окупитися має вирішальне значення для європейської та глобальної безпеки. Першу допомогу вже найближчим часом відправить Велика Британія, а саме сотні зенітних ракет для систем ППО. Про це повідомив міністр оборони країни Грант Шапс. Він назвав атаку, цитую, «спробою Росії відновити динаміку після катастрофічної втрати сотень тисяч призовників і напередодні приниження Путіна через початок третього року його триденної війни». У повній підтримці Україну запевнив офіційний Берлін. Не промовчала й німецька опозиція. Християнські демократи закликали уряд Олафа Шольца збільшити поставки зброї в Україну і нарешті передати Збройним силам далекобійні крилаті ракети «Таурус». Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.